Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Час у митця зупиняється, коли він працює над формою, стилем і готує нову роботу. Сьогодні до нашої студії ми запросили фотографа, який тільки-но зі зйомки приїхав до нас. Це Макс Задорожний. Вітаємо і знаємо, що роботу, над якою ви вже зараз почали працювати, готуєте не лише для себе, так, а це для тієї когорти фотографів, які будуть сприймати, які розуміють, що потрібно. Тож, що то за робота? Розкажіть, будь ласка, над чим зараз працюєте? Ми приготували невеличкий воркшоп для фотографів, які вже вміють знімати, але чекають, поки хтось їм допоможе з організацією. От, це непоганий такий захід, який допомагає людям зняти собі щось гарне у портфоліо. При цьому трошки відволіктись від сьогодення, трошки отримати якусь за рахунок естетики, за рахунок зйомки, лікування або якусь емоційну, позитивну таку енергетику, яка їм додасть сил в наші непрості часи, на жаль. У війну все ж продовжуєте працювати над тим жанром, який завжди був у вас, так? Чи думали ви над тим, щоб, можливо, зараз щось змінити? Чи не говорили вам, що, ну, можливо, не на часі? Ось як ви реагуєте на такі заклики у ваш бік? Адже я розумію, що, можливо, десь вони є. Насправді, це питання, чи на часі мої фото, я, перш за все, задав собі сам. І, мабуть, сам за себе вирішив, що не на часі. Але через деякий час я зрозумів, що є запит від людей на таку фотографію, на мою фотографію. От, людям необхідно бачити щось красиве, приймати участь у щось красивому, мати змогу подарувати собі таку зйомку. Тому, да, я знімаю в своєму жанрі, в іншому жанрі, скоріш за все, я не зможу так гарно знімати, як люди, які роблять це професійно. І тому я вважаю, що я повинен залишитись там, де я є. Ну, я знаю, що ви професійно створюєте ці роботи. Ми побачимо деякі з них. Насправді, у вас величезне вже є досьє на ваші роботи, на те, що ви роками створювали. І мені здається, що ці роботи у вас кожним разом вдосконалюються. І от зараз ви вийшли вже на новий, ще на новий рівень. І цей рівень постійно-постійно у вас стає іншим. Тобто, додаються якісь форми, фактури. Десь ви берете об'єм, десь ви бачите, що щось, ну, таке неймовірне. Я, до речі, коли переглядала ці знімки, от готувалась до передачі, дивилася, я постійно цікавлюсь вашою творчістю, то я помітила, що те нове, от зараз, воно дуже-дуже яскраво вирізняє вас і ваші роботи від того, що було раніше. З чим це пов'язано? Ну, по-перше, звичайно, кожен фотограф, він повинен рухатись вперед. Бо якщо фотограф зупиниться, якщо митець будь-який, мабуть, зупиниться і скаже собі, я все вмію, мені не треба нічого нового вчити. В цей час інші, які знають, що треба щось вчити, вони легко його підвищать його і перевищать його рівень і стануть знімати набагато краще, якщо це стосується фотографії. Тому треба рости, треба завжди розвиватись. Мені ще допомагає те, що я викладаю, тому я абсолютно спокійно навчаю людей, які приходять до мене вчитись фотографії, всьому, що вмію я. А якщо ще хтось вміє все те, що вмієш ти, тобі треба вчити щось нове. Тобто ви не ставитесь до цього як з такою шкодою, жалем. Багато людей просто бояться, що їх не просто повторять, а повторять краще за них. І ось той жаль, ота жаба, вона десь їх залишає позаду. Ви це, мабуть, пройшли вже. Мабуть, це трошки стосується психотипу людини. Мене не душить жаба, якщо хтось зможе мене повторити. Це для мене буде стимул спробувати зняти ще краще. От і все. Здорова конкуренція – це прекрасно. Чому ви обрали саме такий жанр? Чому саме він приваблює вас як фотограф? Я вважаю свою фотографію терапією і для глядача, і для людини, яка знімається. От, мені цей жанр найбільше віддається, він відзивається всередині мене. Тобто я люблю знімати портрет, і портретна фотографія, емоційна портретна фотографія – це те, що я для себе навіть не вважаю роботою. Це те,
що я готовий знімати завжди. Воно мене не втомлює. Я приходжу зі зйомки і не вважаю, що я працював. А які роботи знаковими вже стали з тих усіх, які є? Ох, складне питання. У мене, мабуть, нема знакових робіт. Єдине, що, мабуть, трошки похвастатися можна, що ще перед війною я почав пробувати себе створювати NFT-продукти, тобто вивести фотографію як NFT-мистецтво. І в мене трошки виходить. От. Але прям конкретні роботи, ну, є там кілька, які вже можна десь знайти на просторах мистецьких, на якихось, мабуть, навіть виставках за кордоном. Але я їх пам'ятаю, але отак відразу описати, що там було, мабуть. Це зовсім новий жанр. Ну, для вас це вже як новий розвиток. І тепер можна сказати, що ви можете брати спокійну участь вже і в виставках, і усьому, що пропонується зараз у світі. Ось як ви до цього ставитесь? Я насправді думаю, що у нас в Україні просто неймовірна кількість талановитих фотографів, які давно можуть приймати участь і приймають участь у міжнародних виставках. І рівень фотографів в Україні дуже високий, дуже-дуже високий. І про це кажуть і моделі, які були за кордоном і знімались в різних країнах. І про це кажуть і люди, які купують або просто шукають, да, дивляться такі фотографії. От, тому рівень фотокультури в Україні дозволяє великій кількості людей бути визнаними на міжнародному рівні спокійно, прям легко. Ви одружений? Так. Да. Макс. А як ваша дружина сприймає ту вашу роботу, ваш жанр? Це класичне питання. Мені, мабуть, одне з найчастіших, які мені задають. Задають ті, хто приходять до вас працювати? Ті, хто приходять навчатись, ті, з ким ми знімаємо, інші фотографи, просто люди, знайомі, мої знайомі, її знайомі. От. Моя дружина – мій найкращий помічник. Це людина, якій я найбільше довіряю, і якщо мені потрібна порада, професійна, яка може не стосуватись там технічних якихось речей, але от з точки зору там або естетики, або там об'єктивного погляду зі сторони. Я першу, у кого питаю, це у неї. І вона ніколи не ревнувала, ніколи не було ревнощів? Слухайте, мабуть, була, але в допустимому рівні, в адекватному, тому це не заважає. Привітайтесь, будь ласка, чаєм. Дякую. Макс, а я хотіла ще спитати, знаєте, а чи були би ви фотографом, якби склалося все інакше? От що вплинуло на такий ваш остаточний вибір в тому, чим займатися в житті? Я почав займатися фотографією завдяки дружині. І якби її не було поряд, можливо, фотографом я б і не був. Це отака її такий... Ментальний поцілуй, хай це буде так. От, я, скоріш за все, займався б якимось мистецтвом, але яким я не знаю. Бо в мене освіта, яка взагалі фотографії ніяк не стосується. Ну, тобто в мене технічна освіта, я просто інженер. Але паралельно з роботою колись в якийсь час я взяв в руки камеру і через кілька років зрозумів, що я хочу займатися саме цим ділом. І коли я почав працювати фотографом, і це стала моя основна професія, я тепер не працюю жодного дня. Я займаюся улюбленою справою. От, отак. Це те, що приносить усе, що вам хотілося мати, да, в житті. Да, да. Справді, такий, мабуть, найвищий пік того, що вам хотілося б досягти. От в чому він був би, на ваш погляд? Та все те саме, що й зараз. Знімати, це процес? Знімати, це шлях, знімати в те, що я люблю, знімати те, що я хочу, знімати це в достатній кількості, тобто і коли багато зйомок – це погано, і коли їх мало – це погано. Бо такі кризові моменти, кризис віри, кризис мистецтва, кризис натхнення, перш за все, вони, мабуть, у всіх людей. Ну, принаймні, у тих, у кого я питав, вони є у всіх.
Це якщо митець, так? Да, справжній, да, митець, він себе їсть. Постійно. Ну, причому це така синусоїда, яка... Ти спочатку гризеш себе, а потім ти такий, ні, ну я молодець. Потім знову такий, ні, ну щось я погано роблю, я не розвиваюся, я не рухаюсь вперед. Потім такий, та ні, в мене все нормально. І воно отак постійно. Ти на певному етапі вже приходиш до того, що з цим коливанням настрою доведеться жити постійно, тобто це не лікується, і просто приймаєш і шукаєш способи подолання конкретної кризи в конкретний момент часу, і все. А що призводить до таких криз, до таких сумнівів, що от, ну, я щось не так роблю, це що саме повинно бути? Інколи це без причин. Інколи це, ну, наприклад, у мене це було, коли ти занадто багато знімаєш комерційних зйомок. Одна за одною, і вони вже ж трошки... Трошки по правилам, трошки не те, що тобі хочеться, а те, що тебе просять зняти. І оце виснажує. Просто так. Через те, що виснажені, да, є, від так? Таких зйомок допомагає своя творча. Тобто щось познімати для себе, щось в портфоліо. О, це відразу лікує. От від таких зйомок не втомлюєшся ніколи. У людей, які не знають, як потрібно зніматись, як потрібно зробити гарну світлину, виникає питання от з референсами. От їх шукають постійно десь там, щось повинно перегукнутися, щось десь, можливо, новеньке. От як ви шукаєте ті ідеї, які приходять? Це ваші, ну, чи то в нашу сучасну еру соціальних мереж з пошуком референсів немає ніяких проблем. Єдина порада, яку я можу дати до того, що у всіх є Instagram, Facebook і все інше, соціальні мережі. Єдину пораду, яку можна додати, це спробувати сформувати свою стрічку новин і взагалі свій візуал, який ти будеш споживати, так, щоб в ньому було поменше бруду, поменше спаму. Отак. Угу. Тобто зробити вольовий крок і повидаляти все. Просіяти хісторі з подруг і друзів, які спамлять нецікавими і перш за все неестетичними речами, і потім в тебе стрічка буде надихати кожною другою світлиною. Угу. Але все ж для себе треба щось шукати. Да, чи, звичайно, ну, звичайно. Якщо, наприклад, знаходять, от як художники, так, вони просто побачать, наприклад, якийсь образ, чи їх може надихнути сонце, те ж саме там природа, люди. Що надихає вас? Надихатись іншими фотографіями – це найпростіший шлях. Ну, тобто, навіщо ускладнювати собі процес пошуку натхнення і пошуку референсу, якщо є як референс інша фотографія? Вже хтось Але, щось зробив, так? Безумовно, гарне кіно – це теж референс. Мистецтво, живопис – це теж референс. Просто естетичне, красиве навколишнє середовище – це теж референс. Гарна музика – це теж референс. Кожен шукає щось своє. Ваші моделі завжди спокійні, врівноважені. І ось коли дивишся на цю світлину, от таке враження, що, ну, світ завмирає. Як так виходить? Адже це справді потрібно зловити саме ту мить, яка відповідає тому настрою. І в який саме момент ви це робите? Я для себе, коли формував, в принципі, свій підхід до фотографії і до процесу зйомки, я зрозумів, що одне з найголовніших правил, яких я буду притримуватись на кожній зйомці, моделі повинно бути комфортно. І все. От від цього все починається. Якщо людині в кадрі комфортно, а це не завжди легко створити, дуже дискомфортно, в принципі, багато хто з людей себе почуває перед камерою. Особливо дорослі люди, які наважились на якусь зйомку, яким просто потрібен справжній портрет, не там якийсь там, де я отакий сижу, а прям зі справжньою емоцією. Цим людям важко розслабитись перед камерою. Як це зараз не буде гендерно неприємно звучати, мужики дуже часто просто зажимаються перед камерою. Ну і, в принципі, людей чоловічої статі важче знімати,
ніж дівчат. Важче їх заставити розслабитись. До кожної людини шукати треба свій підхід. Взагалі, портретний фотограф, він багато в чому психолог. Йому треба вміти спілкуватися з людьми, йому треба вчитись відчувати настрій людини, відчувати, коли їй комфортно, коли ні. З якої відстані від неї треба знімати? Чи не занадто ти близько до моделі, чи не занадто ти далеко від моделі? Якою гучністю голоса розмовляти, щоб це не було дискомфортно? Чи можна бути стороннім людям на майданчику зйомочному, щоб це не було дискомфортно? Всі такі тонкі речі, які дуже важко пояснити, їх важко прощупати, вони дуже впливають на фотографію. Фотограф з досвідом, він це відчуває, йому важко це пояснити, але він це відчуває, і він може дуже швидко на це реагувати і, відповідно, створювати максимальний комфорт для моделі на площадці. Я зрозуміла. Тут успіх в тому досвіді, коли пройшло вже їх тисячі, і ще тисячі кожного разу проходять, і вже формується саме той стиль, який відповідає стилю Макса Задорожного, я думаю, так. Ну, хай буде так. Я дуже дякую, Макс. Справді, цікаво було дізнатися і подивитися ці чудові роботи. Я бажаю успіху, щоб виходити знову на новий рівень. Ай, дякую вам велике. І щоб кожен рівень приносив успіх. І, можливо, ми ще на виставках побачимо роботу. Дякую. Побачимо. Макс Задорожний, фотограф, був сьогодні в нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.